Сьогодні до вашої уваги, до речі, Powermatic Mini і Halfmatic HK1C. Я хочу їх порівняти, наскільки ці дві машини, як одна проти другої. Почнемо з візуального огляду, з самого простого. Powermatic Mini, він тому і Mini, він позиціонується виробником як дорожній варіант. Як ви бачите, він значно менший, ніж цей Halfmatic. Скажу так, це суттєва перевага, якщо брати його десь з собою в дорогу, незалежно як ви подорожуєте. Це дуже важливо, бо розмір ви бачите навіть не вдвічі, а втричі, а може і більше. Halfmatic більший. Як вони працюють? В принципі, що в них схожого? У них схоже те, що коли засипається сюди тютюн, і сюди, і сюди. В цьому система ідентична. Потім, коли ви ось в Powermatic закривається кришечка, вона блокує той тютюн, що там засупаний, і, в принципі, він залишається там. І далі, звичайно, вже треба ось цей важіль тягнути сюди, і виходить цигарка безпосередньо. Тобто ось ця залізячка, жолобок, чи як її правильно назвати, не знаю, вона вивозить тютюн в гільзу. Також ось тут є пімпочка така, ось чорненька, яка прижимає безпосередньо гільзу до цієї трубочки, для того, щоб вона не випадала. Ця машина візуально має щось схоже з Powermatic, але зачиняється вона вже безпосередньо в самому процесі, коли важіль йде на закривання. Ось тут він закрив до цієї позиції. Також в цей же самий момент ось тут він притиснув гільзу. І далі вже йде безпосередньо завантаження тютюну в цигарку. Ось так він працює. Назад, ось у нього тут пружинка якась, мабуть, стоїть. Він йде до половини, вільно відходить назад. Але для того, щоб демонтувати цигарку чи загрузити знов тютюн, треба повністю відвести важіль назад. Ця машинка позиціонується як гідравлічна, а ця позиціонується як механічна. Тобто тут механіка, чиста механіка. В мене десь є відео, як я її там трошки ремонтував. Вона таки називається ремонт Powermatic Mini, обслуговування, чи щось таке. І там я її розбирав повністю і обслуговував після кількох років експлуатації. Треба було. З цією ще не знаю, бо вона в мене ще досить короткий час, десь місяці 4, максимум 5 користуюсь. Кілька тисяч, звичайно, вона вже цигарок зробила. І тепер перейдемо безпосередньо до самої роботи. Як це все працює? І, звичайно, в кінці тест на швидкість. Powermatic Mini. Ось він. Звичайно, беремо. Що ми беремо? Гільзи беремо. В першу чергу. Гільза монтується, в принципі, як усіх такого типу, такого класу машинок. Ось так. Тут досить великий, об'ємний цей лоточок для тютюну, що досить зручно. Далі трошечки підтрамбував. Закрив і зробив цигарку. Ось такий от момент. Все, вона готова. Тепер інший Halfmatic HK1C. Поставлю його ось так, щоб було краще видно. Ось гільза, ось тютюн. Все так само, абсолютно. Завантажив, трошки підтрамбував. Тиск однаковий. Все, цигарка готова. Це в мене
сильніше затрамбував, то таке. До речі, щодо сильніше затрамбував. Зараз ми їх порівняємо. В чому ж головні недоліки і переваги. Значить, ставлю ось тут. І тепер я затискаю тютюн по максимуму. Ну, наскільки це можливо. Тобто дуже сильно. Все готово. І пробую. Йде туго, але йде. Зверніть вашу увагу, бачите, ось навіть фільтр трошки попхало, наскільки того було забита. Цигарка забита досить пружна. Ну, наче палка. Ну, курить її точно не потягнеш. І тепер те саме я зроблю з Powermatic Mini, звичайно. Затрамбовую. До речі, що одна, що друга машинка працює з різними видами тютюну. Я пробував і тоненький, такий, знаєте, наче лукшинка, і такий, наче такими шматтям, таким, як воно правильно сказати, хлоп'ями чи що. Ну і ось такий звичайний класичний. Все, тепер я закриваю відсік. Важко йде. І пробую. А от тут уже дуже важко йде. Дуже. Але він зробив це. До речі, це в мене 70%, якби, і так само, бачите, посунув. Якщо це буде сухий або такий тютюн, як ось 70% вологості, то в принципі, що одна, що друга машинка спрацьовує. Якщо буде трошки більш вологий тютюн, я пробував, зараз у мене немає просто більш вологого тютюну, але на Powermatic, коли ось я купував тютюн, ось купив він, мабуть, там більше 80% чи що. І все, тоді ось цей важіль, його просто не можна зрушити з місця, бо тютюн більш затрамбовується. А Havkmatic, ось цей, він все-таки його пропхнув. Більш вологий тютюн. Тому ця система, ну, мені здається, цим краще трошечки. Ну, тут зовсім інший важіль. Ну, ще як виробник пише, вона гідравлічна, тобто там є якась гідравліка. А тут чиста механіка. Просто ось як тягнеш якою силою, ось такою силою воно йде. Тут немає нічого. Ні змазки, ні підшипників, ну нічого. От просто воно отак от, як є. Ось такий короткий огляд, от таке порівняння. В принципі, мені подобається і та машинка, бо ось ця досить зручна, мобільна, компактна, і мені подобається ще механізм закривання. Ось цей, висиплю тютюн, що ось воно зручно, руки лежать, локті на столі, і ось зручно отак закрив, і ось так от одним пальцем раз. Ну, це зазвичай, да, так. Раз. А руки лежать на столі ліктями. І тут так само ж воно ж руки можна оперти на машинку. Це суттєві переваги саме Powermatic Mini. У Havkmatic трошки інша ситуація, якщо тут одну руку можна ліву. До речі, я не знаю, як для правші ця машинка. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, в кого права рука вибачте, для лівші. Вибачте, для шульги. У кого головна ліва рука. Чи зручно буде користуватися цією машинкою, чи цією? Бо для мене, як у мене права рука головна, то мені, в принципі, норм. І та, і друга. Мені цікаво, от, як для шульги воно буде йти. І виходить, що от ліва рука, в принципі, лежить на столі, а права рука в роботі, вона завжди наче висить. Тобто тютюн я можу взяти, коли лікоть стоїть на столі, і насипати, але вже за рахунок того, що мені треба руку зміщувати на великій відстані, то виходить, що я маю її тримати наче на вісу. Ну, це такий недолік, не досить суттєвий. Тобто, ну, справа смаку. Ну, а зараз тест на швидкість Powermatic Mini.
Не буду зовсім поспішати. Буду робити все дуже, ну, як звичайно, трошки швидше, трошки повільніше, як йде. Не буду. Для мене це не турнір. Просто щоб приблизно зрозуміти, за скільки можна зробити пачку цигарок 20 штук. Чотири хвилини 38 секунд. Це мій результат. Ну, на нього рівнятись не треба, тому що я не поспішав, умовно кажучи, якщо ще більш не поспішати, то буде 5 хвилин за пачку цигарок 20 штук. На мою думку, це досить хороший результат. Знову ж таки, хтось може там приловчитись робити це і за 3 хвилини, і швидше, ну, це вже таке досить індивідуально. Тобто, в середньому, я думаю, що 4-5 хвилин, це так, якщо не спішити, сильно не заморочуватись. Цигарки тугенькі, повністю збиті від початку до кінця, до самого фільтра. Це дуже класно, що вони рівномірні, тому що оця система оцього висувного механізму, жолобочку оцього, да? Тобто як отут так тютюн складеш, як затрамбуєш, якщо затрамбуєш погано, то воно і виходить погано. Якщо рівномірненько зробив, ну це по відчуттях, по пучках, норм, випхав і рівненька, гарненька, класна цигарка, як фабрична. Відрізнити дуже важко. Ось така ситуація. Ось так, не поспішаючи, приблизно за 5 хвилин, вологість тютюну 71%, температура 24 градуси, зробив 20 цигарок, досить хорошої якості, тому що вона повністю рівномірно забита аж до самого фільтра. Додам ще, дуже гарно працює із фільтрами 15 мм, як цей, і з фільтрами 20 мм. Ну, з фільтрами 20 мм він буде просто тут більше тютюну частіше залишати. Тут деякі цигарки получаються інколи, що тут не треба поправляти, а там доведеться поправляти всі. Ну, це таке. Я не думаю, що це прямо якийсь важливий момент. Ну і тепер перейду до висновку. Ось 20 цигарок за 5 хвилин. Ось так вони всі виглядають. Всі рівномірно тугенько забиті, гарненько, можна розім'яти, підсушити, зволожити, кому як подобається. Так от, до висновків. Почну з переваг. Дві основні переваги – це оця силіконова насадочка змінна, що дуже класно просто змінити насадочку. Я, правда, ще не знаю, як її там звідти стягнути. Ну, враховуючи те, що вона м'яка, її можна буде, мабуть, стягнути, не розбираючи всю машинку. А може і доведеться розбирати машинку, зняти гільзу. Ну, ось цей трубочку. Друга перевага – це ось цей кут і відносно велика відстань між трубочкою і кутом. Тютюн завжди легко вниз падає. Ну, ви самі бачили, що я поправляв тютюн тут тільки коли стирчало вже безпосередньо ось тут прямо з трубочки. Досить м'яко йде, легко, якщо не сильно там прямо взагалі затрамбовувати тютюн. Це все робиться досить легко, немає жодних, як то кажуть, зусиль. Якщо вже сильно затрамбував, це знову ж таки перевага. Він виштовхує, він робить цигарку. Тобто він не зупиняється і не залишає частково тютюн тут, там якось на середині. Ні, можна повністю дотиснути, але треба невелике зусилля. І він випхне готову цигарку. Ну, в разі помилки там чи ще чогось. Тобто пристрій дуже класний. Мені він дуже подобається. З недоліків, що ми маємо? Ну, єдиний недолік, можливо, ну важко сказати, що це недолік, це його розмір.
Він дуже з одного боку це недолік, з іншого перевага, тому що він зручний у використанні. Тобто його зручно тримати. Ось тут це зроблено ось під палець, під руку. Ну, тут дуже зручно. Знову ж таки, дуже зручно це все ось важіль цей повертати. Да? Тому розмір, ну не знаю, недолік чи не недолік, це, як скажемо, кому як. Недоліком, скоріш за все, буде мобільність. Його незручно, наприклад, брати з собою в дорогу десь там в рюкзачку чи в торбочці. Якщо подорожувати машиною, то, звичайно, байдуже. А якщо своїм ходом, там на велику, чи якось пішки, чи ще якось транспортом, ну, то він займає місце. Це теж, ну, не знаю, можливо, недолік, можливо, ні. Напишіть, як ви вважаєте, які в нього є недоліки, які в нього є переваги. Ну, з того відео, на основі відео, якого ви подивилися. Мені буде дуже цікаво, бо я не можу все врахувати, якісь всі особливості, бо в кожного своя думка, у кожного свої якісь інтереси. От. І те, що якби оцей важіль якось інакше був змонтований механізм, щоб було зручно саме на столі. Бо, наприклад, зробити кілька цигарок, ну, взагалі не проблема. А якщо засісти так на 100, на 200 цигарок, щоб зараз зробити, то десь трошки, виходить, руки на весу, ну, висять в повітрі, і це, ну, на мою думку, не зовсім зручно. Тобто, умовно кажучи, він має тільки переваги, недоліки досить умовні, тобто кому як. Комусь подобається, комусь не подобається. Я думаю, тут справа зручності, справа смаку. Ось такий получився короткий огляд. Ну, на цьому все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.